Вічку помить. Сьогодні у нас з полуницею будуть вареники. Полуницю зібрали, помили. І що там ми будемо? Підогрівати воду? Щоб закипіла і полуничку. Гаряченька водичка ще. Все, далі покажемо. Вода закипіла. Зараз вона прохолола, перелюєш у кружечку, щоб вона ну, трошки не гаряча така була. Ну, гаряча вона, не така, не кип'яток. Посолила тут муку. Солимо муку. Все. Угу. Вбила яєчко. Зараз перемішала таке. Мука і яєчко таке, щоб воно кип'ятком яйце не. Все. І лью гарячу воду. Не кип'яток, а гаряча вода. Не кипить. А скільки вона градусів вона повинна бути, вода? Просто її в чашечку. Просто гаряча повинна. Просто гаряча, гарно гаряча вода. Оце вона все. Поки вона налилась, трохи прохолола. Минут три вона постояла, тоді налила і вона все прохолола. Ну, гаряча вода. Воно не геть захпарене, ну, вважай, підпарене буде тісто. Угу. Можна було б навіть і чуть-чуть, хай вона ще трохи постоїть. Хай ще постоїть. Хай минут, хоч 5 минут. Ще 5. Тому що це ж, якщо б сиром, то хай би була дуже гаряча. А так вона з клубнікою, щоб було трошки... Таке не таке м'яке тісто, щоб не розлазити. Добре, значить ще 5 хвилин почекаємо, так? Да. Угу. Ну, не 5, ну 3 минути скільки. Угу. Так нічого, сіль, яйце і вода, все. Угу. Оця кружка, це в нас десь 300, да, мілілітрів. Та дивіться, просто скільки хватить води. Без рецепту, нашого рецепту. По густині. Просто, щоб не рідке було і не густе тісто. Ось от, як не вистачає, додамо водички, та й буде хороше. Ось так. Щас, чуть-чуть іще. Бо, наче бачу, що... Ще водички, ще трохи, так? Капелючку, да? Капелючку. Угу. Ось. Я думаю, що вже буде хороше. Капельничко. Вже не можна точно вгадати. О, бачиш? Хватило, бачиш? Хватило. Угу. Вже бачиш, хороше. І не рідке, і не круте таке. Нормальне тісто. Тепер руками замісити, і вже ложкою не замісиш, а треба руками. Хороше. Все. Якраз схватило, бачиш. Угу. Нормально, до рук не дуже чіпляється таке. Все. І тепер на досточку буде місити. Все. А це так, щоб сюди варенички положимо потім. Трошечки всталося. Так, досточку положимо. Можна і цю, навіть це тістечко можна сюди, воно. Отак ось. Все, і це будемо сюди. Варенички потім складати нема де. В самий кінець он туди. Немає, да? Отуди в самий кінець поставте. Посипаємо. Варенички в нас лежать. О, і все, вимісуємо. Одрізаємо таку ковбаску. Ого. Так. Це вже я порізала все. Угу. Потім я їх... Можна більше, можна менше. Ну, сюди треба трошки більше, мабуть, тому що з клубничкою
З сиром можна маленький такий робити. Отак. І ріжемо. Зроблю більшенький. Отакий все пороблю. Ці я менше зробила, ці зроблю більше. Щоб, тому що більше, менше. Прошу мочу цей. І так. Раз. А тоді качалкою. Качалочкою цей розкачати. Не товст, не тонко. Тому що це з клубнікою, щоб товстенько було. О, і все. Не дуже тонко таке, щоб трошки товще було тісто. Це можна трошки. Десь по товщині. Отакі. Ну так, да, це з клубнікою, а з сиром то тоненькі. Вони з сиром там і ще з м'ясом. Так, взяли. Зробили ямку. Дивися, це. Уклали одну, я кладу, нормально? Якщо маленьке, да, якщо от велика, так, то хватить і одну. Нормально. Тепер ми я сюди поклала три штучки, бо вони маленькі. Маленькі у вас були, так? Отак ось. Тепер ми насипаємо. А ну, отак. Ой! Буде текти, да? Конечно. А, отак буде текти, це багато. Капелечку. Капелечку. Ну, я одного зроблю, нехай я буде. Я теж поклала одного, тому що велика, да. Ось одну капелечку, тоді сахарцю. Капелюшеньку. Ну, ага. Капелечку. Мені треба трошечки муки. Ось, бачиш, вже такий, воно ж. Ця клубніка не та, що транспортується, а своя, вона. Наша клубніка сама смачна. Да, вона вона у нас дуже соковита і тому. Отака щоб мене, воно не побігло. Отака мене трошечки з дирочкою потече, мабуть, да? Ні, не потече. Ні, не потече, отака. Трошки з диркою. Тому так. І правда дірка є? Така невеличка, я її замазючкала цим. Мукою. Мукою. Мукою такого. Все. Так, а тепер я зроблю одну. Длинні, трошечки, ви кажете. Длинні робиш. Та я їх можу як пельмені закрутити. Отак. Отак чуть-чуть. Тут маленька, бачиш, маленька. Ага. Це меншенький перед. Перший великий. Так. Тепер другий так, великий, щоб вона була недовга. Вчуся в вас, показуйте. Так. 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 Ага, серединку. Серединку, а тоді пішла вгору. А тепер вгору. І воно буде такий кругленький, бачите? І знову вгору, і знову вгору. У мене все одно воно, як виходить, пельменем можна закрутити. А у вас отакий. О. Красивий такий. Красивий. У мене він ось трошечки такий. Звариться, буде красивий. Ось так. О, і буде. О, давайте я покажу на камеру трішечки. Ано. От такий красивий. От такий. Так, ось я візьму маленький. Тут сюди піде три штучки. Угу. Так. Три. Ось, бач? Я зараз кручу. Отак. Я таку чуть-чуть сахарочку посередині. Зліпила вгорі і пішла. Знизу вгору. І все. А тут отак. Ну, да. І все. І такі пішу, вони у вас кругленькі і гарні. Да, красиві такі. Угу. Ось, бач? Ось такі. Чудові, ось, чудові. Ось. І складаємо в ту миску. Yeah. Там мукою. Наліпимо, а тоді будемо варити. Так, зараз поки ліпимо, а поки поставили воду на окріп. Закипить, тоді будемо варити. Закипіло. Ось, бачиш, чуть-чуть. Чуть-чуть. Це сладке буде, то що? Пішли вареники. Шаю, щоб вони не злиплять. Все, нехай кипить. Де там мій закипить маленький? Ану, не видно, коли закипить? Мій манюсенький. Воно вже. Оцей він такий великий вже став. Де великий? Маленький.
Це мій Манюся. Він там показується, він мені. Ждем вони там, бачиш, більше показується, він же маленький. Кипить. Бачиш, вони всі піднялися. Багато сильно. Не як менше, бачиш, піднялися. А тепер закипить ще раз і всі будемо. Піднялися, то вже й готові. Ось, бачиш, закипіли, виключаємо, і все. Цей раз більше не поміщаються. Хотіла, давай я ложку виберу, бо. Щоб трохи стекла водичка, щоб сухі, влажні буде. Багато вилізлось. Гарні, гарні. Все. Так, ще чуть-чуть масла. І все. І все. Давай, ти де чай. І ще трошечки. Все, хватить. Буде ще сметанка, так що хватить. Ось так все. Ну, це хороша то сметана. Головне, щоб були в сметані, так? Да? Так, все. Вареники непогані. Все. Будемо їсти. Приємного. Бризну. Ну, на то ж вони і вареники, щоб бризкати. Ну що? Солоденький? Дуже вкусно. Солоденький, так? Да? Угу. Солоденький і вкусні. Дякуємо.